Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та швидкий у приготуванні сніданок. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно яйця, рослинна олія, лаваш діаметром вашої сковорідки, твердий сир, свіжий помідор, свіжий кріп та сіль. По бажанню можете додати ще спеції, які ви любите. Яйця трішки підсолюємо та збиваємо вилочкою до однорідності. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її та додаємо трішки рослинної олії. Вливаємо яйце та жаримо з однієї сторони до готовності. Ложимо лаваш. Перевертаємо. Виложуємо помідор. Наверх помідору сир. І поверх сиру свіжу зелень. Закриваємо, трішечки прижимаємо. Притримуємо і обжарюємо. І на другу сторону теж перевертаємо. З іншої сторони теж одну хвилинку обжарюємо. Ось і все, друзі, наш сніданок готовий. Я приготувала одразу 2 порції. Рекомендую і вам його теж спробувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.